А правоохоронці тим часом організовують дозвілля для бандитів. Ну просто Лас-Вегас замість камери і наручників. Повії, наркотики, спиртне рікою. Бордель організували, тільки тримайтеся у будівлі суду. А додумалися до цього конвоїри. Після засідань вони влаштовували для в'язнів шикарний відпочинок. До режимного приміщення впускали друзів і всіх, кого заманеться підсудним. І це не все. Уявіть собі, тюремники і самі невтомно брали участь в обслуговуванні арештантів. Наш Ігор Шумик навіть не міг повірити у те, що дізнався. Всім стоять! Просто посеред ночі в повній екіпіровці спецпризначенці блискавично вдираються до Броварського суду. Здавалося б, в приміщенні мала бути лише охорона, а тут у розпалі гучна вечірка. Втім, із гостями не церемоняться, усіх кладуть обличчям на підлогу. Де я вам сказав? Ноги забачте! Так, посада ваша ім'я. Так, інспектор. Старший інспектор разом із трьома колегами привіз підозрюваних на суд. Втім, назад до СІЗО ніхто не поспішає. Після засідання – запланований банкет. За грошову нагороду здійснювали конвоювання підсудних, а після цього в приміщенні суду влаштовували їм банкети з вживанням алкогольних напоїв. Більш того, допускали туди цивільних осіб з числа криміналітету для спілкування з підсудними особами. Особливі умови поліцейські влаштовують небезпечним бандитам. Це угруповання схопили ще 4 роки тому за низку тяжких злочинів. Обвинувачені звикли жити на широку ногу. Одного з них – Альберта Хусноліна. Називають смотрящим за київським слідчим ізолятором. Конвоїри дозволяють арештантам не лише розважатися, а й гостей у суді приймати. Піца, алкоголь, цигарки та наркотики – все це добро принесли друзі затриманих, теж із кримінальним минулим. Але чоловіки роблять вигляд, що опинилися тут абсолютно випадково. Мовляв, шукали більярдний клуб і забрели у будівлю суду. А один із них навіть прихопив із собою пістолет. Ніякої цілі не було. Знаходився вні решетки, розмовляв з приятелем. Как вы сюда попали? Случайно попал. Был в бильярдной и прогуливался с приятелем, общались. Це і є те саме приміщення, куди без надзусиль могли потрапити до підсудних усі, хто забажає. Тут немає камер спостереження, зазвичай автозак перекриває огляд, тому відвідувачі спокійно заходили сюди і влаштовували тут гучні застілля із спиртним, наркотиками, а іноді навіть і повіями. Потрапити до комунального приміщення можна не лише зовні, але й з самого суду. Тому не виключено, що відвідувачі спокійно заходили сюди через головний вхід. Втім, у самому суді запевняють, до нічних розваг жодним чином не причетні. Охорона, як дежурний, черговий, вночі дежурить. Ну, а дежурний міг їх пропускати? Та ну, вночі хто тут вночі? Більше того, доступ співробітників суду до конвойного приміщення повністю закритий. Приміщення конвою у нас знаходиться на підвальному поверсі суду. Конвой заводить обвинувачених підсудних через окремий вхід ззаді будівлі і проводить окремим маршрутом на перший поверх. Для нас це було несподівано, звичайно, нам прикро за такий інцидент. 4 поліцейських, які за гроші влаштовували банкет для в'язнів, обіцяють звільнити. Але це не найгірше, що на них чекає. За порушення правил, співпрацю та пояснення правоохоронці незабаром можуть опинитися у сусідній із бандитами камері.